Нові комунікації, підземні фонтани, сучасні фасади навколишніх будинків. У Дніпрі триває реконструкція вулиці Короленка. Роботи з липня 2019-го. У нас сьогодні закінчується на 70% виповнена залівка бетонних оснований, на яких далі буде уложена гранітна плитка. Ми завершили установку металічних опор. Проєктом передбачена висадка порядка 300 деревьев, кустов і прочого. Сьогодні ви можете бачити, якщо не помиляюся, вже висаджено 21 платан. Пішохідну зону реконструюють з урахуванням потреб людей з інвалідністю, аби вони могли вільно пересуватися вулицею. Також тут замінили усі інженерні мережі – водопостачання, газопровід, електрику, зв'язок та опалення. На черзі – оздоблення вулиці. Стоїмість роботи буде складати порядка 100 мільйонів гривень. Це все вместе. Це з заміною сітей, з благоустройством. Львиная доля этих денег это пошла на замену коммуникации, потому что коммуникации мы заменили полностью все. Від проспекту Дмитра Єварницького по вулиці Челюскіна тепер буде пішохідна зона. Як реагують на зміни дніпряни? Положительно, единственное только что ремонт продолжается уже неизвестно сколько, уже около года я работаю, оно продолжается здесь. И сколько будет он еще? Это неизвестно. Мне кажется, лучше бы тут машины ездили, потому что развязка получше будет, а так... Мне нравится, когда все переделывается, когда делается новое, так украшает это все наш город. Ну, перетерпим эти неудобства. Роботи планують завершити цьогоріч у травні. Дар'я Пшенична, Євген Куденцов, Open News, телеканал «Відкритий».